Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Приводом для зустрічі з моїм сьогоднішнім гостем стала книжечка Володимира Захар'єва. Це краєзнавець і письменник. Книжка має назву «Сліди Божої Матері з Дем'янковець». Я вам її покажу. Я її прочитала, і мені дуже захотілося зустрітися з тим чоловіком, про якого тут іде мова. Це подолянин, який відродив святиню своїх пращурів-земляків, до якої вони ходили молитися протягом багатьох століть. Але так сталося, що з часом її засипали, її не стало. Все це відбувалося в радянські часи, але потім цей чоловік її відродив. Він її викопував 12 років. Це поки що те, що я вам скажу для початку. Одразу хочу зауважити, що, забігаючи наперед, хтось може сказати і схилити перед ним голову і скаже, що це глибоко віруюча людина, що те, що він зробив, це заслуговує на дуже-дуже велику шану. Хтось може вважати його диваком, і він, до речі, до цього звик, що є люди, які також вважають його якимось дивним. От. Але мені дуже захотілося дійсно почути усю цю розповідь, власне, від нього і побачити, як він несе цей свій хрест, хоча б трошечки. Я вас знайомлю. Це Чернець в миру, житель міста Дунаєвці Володимир Дзікевич. Добрий вечір. Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Володимире, давайте з самого початку. Ви відродили святиню, на якій є сліди Божої Матері. А давайте от почнемо з тої історії, звідки взагалі сліди Божої Матері на Поділлі. Це давно було. Ще я був маленькою дитиною. І прикликала мене моя бабця і розказує мені. Uh-huh. Стала перед іконами, молилася, показувала, як треба хреститися, як молитися треба. Хоч перше була совєтська власть, гонила всіх з церкви, церкву не шажала. І каже до мене: «Синочок мій дорогий, ти повинен достати слід Матір Божий. Тобі все дано, а не комусь. Ніхто не достане, крім тебе. Не схочеш доставати слід Матір Божий для людей. Лучше ти не народився, що ти Матір Божий помер». Вона так вам казала? Так мені казала. Яка бабця, дорогенька моя. Я що, така воля Божа? Підемо доставати слід. А скільки було років вам? Десь 12 років було. Угу. Підемо, бабко, доставати слід. Ой, вона обрадувалася. Синочок мій дорогенький, каже, я вже стара, а ти ще молодий, прийде время, і ти достанеш цю святиню. І що саме ти відновиш цю святиню, так? Бо нікому не дано. Ну, запам'яти, синочок, нікого не гони звідти, бо тому, що туди мають приходити одні ізбрані. Ну, і далі. І вам вона тоді подарувала ікону. Подарувала ікону. Ми зараз можемо її побачити. Це керамічна іконка чи яка вона? Це з повіки віков. Можна я покажу її, так? Пожалуйста. Угу. Передавалась з покоління в покоління. А звідки вона в бабусі? Звідки? Бо передавалося, як вам сказати, по наслідству. Зараз ви розкажете, от кого ми тут бачимо? Взагалі, на іконці. Я бачу Ганна і Матір Божа. Угу. І монахами було передано моїй бабці, щоб бабця мені віддала, щоб я достав слід Матір Божий. Так передавалося в нас. Угу. А от я ще тут з зворотньої сторони, тут теж може щось бути, так? І от мені здалося, що тут є якісь сліди, принаймні я їх побачу. Я не знаю, чи зараз побачать наші глядачі, тому що тут треба дійсно дуже вдивлятися і ще дивитися під певним кутом, от, але є такі сліди Матері Божої, напевно, що. Там багато чого є видно. І там але не кожному, пише, мабуть, не дано побачити. Дано. І кожному по-своєму дано. Ой, ви знаєте, Володимир, щоб ми з вами далеко ще не зайшли, ми маємо таки нашим глядачам все ж таки трохи сказати. Я запитала на початку нашої програми, звідки сліди Божої Матері на Поділлі. Коли Іуда хотів вбити Ісуса Христа,
матінка Божа тікала. Тікала вона від недобрих переслідувань. І ступила вона на цей слід святий. На нашій землі. На нашій землі. І ще багато. І в Почаєві, і на Юкам'янці, і то є, над Обривом там є. І... Ви візьміть, бо це ваше, ви її носите, я знаю, ви з ним не розлучаєтеся. Це вже просто під час програми ми попросили вас. Да. І як вам розказати? І так вона була на нашій території і залишився цей слід. Але от, знову ж таки, бо багато деяких речей, можливо, будуть незрозумілим. От, до речі, оцей слід ми зараз бачимо. І більше того, якщо вдивитися, там можна побачити силует такий Матері Божої. Просто треба, от потримає режисер трошки, якщо люди вдивляться, це можна побачити. Ви хочете вірити, хочете не вірити. Як то кажуть, кожному по вірі своїй. Але, принаймні, Володимир, який сьогодні присутній у мене в студії, він це вірить, він це бачить, він цьому віддає своє життя. Що відбулося за радянських часів? Бо дійсно до цього місця ходили молитися люди, дем'янківчани і люди сусідніх сіл, вони вірили. Але прийшов час, коли радянська влада, так, Володимире, захотіла, ну, зрозуміло, атеїсти усі, та віри в Бога немає і не може бути, і вона захотіла підірвати це каміння. Воно було дуже велике, його не так просто було розтрощити, воно захотіло підірвати. Вдалося їм це чи ні? Я опитував жителів села Дем'янківці, бо мені треба було до владика занести всі розписання. Я заніс йому і дав. То одна жителька, яка каже, є клостопи, в неї ночували люди, які там робили. І що вони розказують? І розказували, що прийшов, взяв кар'єром. Тобто каже, там зробили кар'єр. З радянських часів зробили там кар'єр і захотіли цю брилу підірвати. Да. Коли шнурок був до брили, то Матір Божа загасила і не дала. Тобто був шнур, щоб по якому біг, да, щоб зірвати. Вогонь, і він погас. І тоді вони питаються жителі села, що нам робити. Їм до жителі села Ячинецьк, Дем'янськ просили, не уніштожайте нам, не уніштожайте. То вони засипали цей слід камінями. Засипання було. Тобто підірвати не вдалося, не вдалося. І вони просто засипали. 12 метрів. А що сталося з тими людьми, які прийняли таке рішення? Ходив, я шукав зав кар'єра. Зав кар'єром питався, де що, бо ж твій приказ був. Бог йому відрізав руки, ноги. Не лізь туди, поки не треба. А він живий зараз ще чи ні? Немає його давно. Помер. Помер. На бульдозер робив завіша, який засипав, повішався. Не можна лізти до святого. Камінчик, який там є, нехай буде на своєму місці. Помагав мені Ніколай все рем'я з Дунаївська. Зараз, ще хвилиночку, щоб ми не загубили цю ниточку послідовності. Та? Після того, коли вже там був кар'єр, протягом 50 років за радянських часів засипали землею, камінням цю брилу, на якій є дійсно сліди Матері Божої. Та? Да. От. І далі ви ходили в школу, бабуся вам дала таку настанову, щоб ви відродили свого часу цю святиню, так? Да. І так, як описується от в книжці Володимира Захарєва, який з вами спілкувався, і в якого дійсно було більше часу про це все дізнатися, що згодом ви вели такий спосіб, як то кажуть, життя грішний. Та? Ви і пили, і все було. Та, було усього, і все. З людьми немирно жили. Та? Да. Але в якийсь час от до вас прийшло це прозріння, як ви це називаєте? Розкажіть. Приходить до мене смерть і каже. А яка вона? Я її не бачив. Голос чув і каже до мене. Прийшла я за твою душою, яка до смерті. Ти куди я попаду? У тебе нема місця у раю, тільки у пекло попадеш. То дозволь мені, ангелу небесний, попросити тебе, помолитися, може я і справлюся. Добре. І дав мені срок. Смерть дала вам срок? Так, да, щоб я повинен справитися. Ну, ще я йду, все, але думаю, осталося ще мені 2 роки жити до тої смерті. Тобто ви знали, коли, коли настане ваша смерть? Да. Думаю, Боже, а я бабчим волю не виповнив. Тобто ви згадуєте те, що була настанова в дитинстві? Так, да, я не виповнив бабчину волю. Йду я по Дунаївцях і плачу.
Оля там здибає мене. Каже, чого ти плачеш? Я кажу, за мною вже смерть йде. Вже до завтра я не дожию. І бабчин волю не виповнив. Ну, туди поплакали двоє. Там далі я нічого не пам'ятаю. Вже все. Коли я очутився, у больниці лежу. В лікарні? В лікарні. Так. Знаю, хто мене побив, хто знає все. А вас побили були? Так. Угу. Я їм прощаю, але Бог їх не простив, бо я бачив. А чого? Це що, була п'яна бійка чи що? Чи просто хтось на вас? Міліція. Ага. Я йшов по дорозі, міліція побила. Бог їх не тобто, простив. Тобто, ну, сприйняли вас так, як ви раніше себе поводили, напевно. Совершенно правильно. Угу. І туди, як вам сказати, помер я і бачу врачів своїх. Ви бачили свою смерть? Так. Да. І моя душа дуже маленька, прозрачна. Відійшов я від своєї тіла. А яка вона? Взагалі, що ви бачите? Отаково. Малесенька, прозрачна. Руки, ножки є, все вона? Є. Подобі прозора, нас. Так? Подобі нас, прозора. Так. Кричу я, все, я тут живий. Угу. Але Бог милостивий. Душу назад поставив. 12 суток я без пам'яті лежав. Угу. І він вас повернув сюди повернув в життя, назад, в життя, щоб ви знайшли це каміння. Да. Щоб я достав слід матір Божий для всіх. А ви знали, де воно? Ну, я розумію, я що... Я не знав, де. Не знали. Не знав. Бо, звичайно, люди, як би там не було, скільки б століть не пройшло, і років, і десятиліття, люди один одному все одно переказують. Люди ж знали, що десь щось там, от, да. Біля Дем'янковець і Гречана, те називається село? Гречешна. Гречешна, та, от, десь між ними щось таке от є святе. Колись з татом камінь там бив, то я бачив. На кар'єрі. На кар'єрі камінь бив, бачив. Але прийшла, засипали. І я людей скликав всіх, покажіть де. Ніхто не бачив, не знає. Одні кажуть, що побили, другі кажуть, що в річку затягнули. Угу. Що вона не зберіглася. Не зберіглася. Так. Прошу я Бога, Бога Отця і Сина, і Духа Святого, прошу. Боже, прийди з неба на землю. Покажи, пожалуйста, де це місце те, бо мені треба достати для людей, щоб вони спаслися. Uh-huh. А я нехай йду в пекло, я не боюся пекла, а людей, що спаслися. Приходжу я через складку, приходжу, бачу, Троїця Свята стоїть і молиться Богу на тій горі. Як ви бачите, в небі це? Ні, на сій землі. На землі, вони на прямо землі. Ногами стояли чи були ногами так в повітрі? Стояли. Ногами стояли, на землі молилися. Це були що, якісь фігури? Відіння, бо що їх троїця стояла. Угу. Прийшов я, засміявся Ісус Христос до мене. Я через плечі подивився і бачив слід Матір Божий через землю. Тобто ви крізь землю побачили, да, де це місце? Це місце. Люди казали мені, там копає. Я кажу, ні, мені Бог тут сказав. Мені Бог казав далі не йти, я тут повинен достати. На тім місці ріс кущ. Весною починав він цвісти, осінь кінчав, різні цвіти на 7 слідочках Матір Божої. Так. Коли я кожного року доставав, я копав по метру, ви дві. Ви почали самі, вам ніхто не допомагав. Да. Ви просто знали, що воно тут, і почали копати. Ні, це місце, так? Так, да, люди допомагали мені. На другий місць прокопав метр. Угу. По всьому слідочку. Ви копали лопатою. Да. А була можливість бульдозер? Потім щоб... на другий рік допомагали. Збирав я гроші, бульдозер знімали. Оп'ять немає грошей. Оп'ять копаю. Лопатою різкальом. І так я докопався. Але там три каміння, які були підперті слід Матір Божий. І я молюся, ще от осталася площадка і достати слід. Все, нема помощі. Ангел каже до мене. До вас приходить знову видіння. Да. Да, ангел каже до мене, йди і дзвони. Дзвони, щоб всі церкви прийшли і помолилися, помогли зберегти цей слід святе. Дзвоню, вони посилають до мене, щоб побити два чоловіка і одну жінку. Ну, а чого? Бо їм дзвони мішають. А, тобто був звук, що дзвонять дзвони, да, так? Да. Тоді, коли ви там копали, на тому самому місці, дзвоню, просто... Дзвоню я, щоб батюшки прийшли, ксьонзи прийшли, щоб всі прийшли.
не прийшли, хотіли бити мене. Я кажу, ну що бійте, каже, що я зроблю? Це випробування було у вас. Так, Боже випробування. А от ви зараз ходите з дзвоником теж, і ви ходите туди, на це святе місце з дзвоником. Да. От, розкажіть також. Всього ікону, да. По Божій волі, батюшка з Хмельницька тут дав. Батюшка Ніколай і матушка, вони дали мені. І я цим обходжу. Я от не знаю, чи зараз побачать наші глядачі. Я не знаю, от ми зараз попробуємо оператору. Знаєте, коли я під певним кутом подивилася на цю ікону, тут є слід. От слід невідомо. Малесе, от такий десь він по розміру, я вам покажу. Десь отакий по розміру слід, ну, напевно, що Божої Матері, я не знаю, принаймні, Володимир в це вірить. Навряд чи ми зможемо глядачам показати. Ну, він дійсно тут є, я його бачу. Так, розказуйте далі, Володимир. Розказуйте. Так. Ікона ця. Виходите з цієї ікони. Ікони і хрестик віддав мені, щоб я брав. Хрестик який? Не. Дзвоник. Дзвоник дав, щоб я обходив і оберігав. Тобто от з цими оберегами ви ходите туди, до цього каміння, який вже ви відкопали. Зараз ми розкажемо, як це відбулося взагалі і в якому часі. Та? От, але зараз от з цими іконкою і дзвоником ви ходите туди. А дзвоник що? Для чого він? Молюся Богу, які приходять люди туди, їх пече вогнем, вони тікають. Біси в них людей є. А, ви маєте на увазі, що дзвоником відганяєте бісів? Так. Да. Коли я там коло камінчики молився, так, Богу, бачу, чоловік йде до мене. Ну, чоловік настояв. Слава Ісусу Христу, Бог допомагає тобі. Я кажу, спасибо Боже тобі. Ти знаєш, до мене він каже, іди на гору, туди і туди. Там ще фундамент залишився монастира. Тобто вже після того каміння, який ви знайшли, він ще вказав вам місце, де був монастир, так? Да. Пішов я туди, повертаюся назад, щез він, до Анни приходної, я не знав. Не знав, що до Анни подобі людський приходив. Коли я йшов по горі там, не міг перейти, ноги тряслися, землетрясення чув. Значить, Анна каже до мене, постав тут хрест. Що це святе місце, це треба поставити хрест. Місце, постав хрест. Дійсно, я пішов, там є фундамент, що залишився, там ще сліди були. Там був жіночий монастир. О, жіночий монастир. Там ще сліди є, там ще благодать є. Ну, з лівої роги, там келії були, з лівої роги не сплят. Уніштожили той хрест, спалили, келії попалили. На небі, я молився Богу, на небі за три церкви, що з'єдналися. Я колись була церква Божа, одна. Щоб не було ворожнечі там між церквами. Так, да, одна Божа церква була, яку приніс з неба Ісус Христос для всіх. І один Бог, і одна церква. Коли я молився за три церкви, руську, українську і польську, що з'єдналася, була одна православна Божа церква, на небі стало три хрести, різного розміру вони. Йшли люди, і бачили дійсно всі хрести. Люди підтверджували, що не тільки ви бачили, да, а вони теж, так? П'ятнадцять шотка, яка має на 7 місяців, то з'єднатися три церкви, щоб не захвачували ніяка церква. А було таке, що ви на це місце приводили священників з різних церков? Вони самі приходили. Навіть з руської церкви приходили батюшки. Ну, вони не хочуть, щоб я їх казав. Вони ті хараси роблять, вони признають. Все дійсно було, є і було. Не тільки Почаєв, а й Дем'янківці теж слід Матір Божий був. Дивіться, ви викопували це каміння 12 років, да, не зупиняючись практично. Да. Настільки була глибока ваша віра? Навіть, так. А дивіться, коли ви викопали, ви одразу побачили от, слід Матері Божої? А ви казали, що там ще слід ягнятки є. На слідочку Матері Божої, подивіться, там слід ягнятки, слід стопи, перший слід Йосифа є. І там дуже щось багато є. Я не хочу вам розказати, я почув, всі прийшли туди хрестним ходом. І я був...
Це ваша мрія, так? Так. Да. Я був батька. Хмельницького владики Антонія. Антонія, так. Так Бог не слав. Не хотів я йти. Бог суддя. І Бог мене послав сюди йти. До нього. До нього. Так. Я плакав, не хотів йти. Бо ви були віруючі Московського патріархату, так? Так, да, совершенно правильно. Не хотів йти. Ну я проти Бога не піду. Я не маю йти права проти Бога. Я прийшов... Він вас туди направив, в українську церкву. Так. Да. Що я повинен всім розказати. І я прийшов, сюди прийшов, я бачив наперед ту церкву, де вона знаходиться. Владика бачив. Тобто Бог вам вказував? Так, да, куди йти. Він обіцяв прийти хресним ходом до сліда Матір Божої. Я знаю, що він прийде цього року з хресним ходом, така воля Божа. По волі Божій ми достанемо ікону, і хрест там ще є. Ви про це знаєте? Знаю, там ще багато чого є. А це правда, що в цьому відбитку стопи з'являється такого кривавого кольору водичка? Да, а може це просто властивості каміння? Ні, з'являється водичка. Роса. Люди зціляються. Я вам розкажу в очима. Мій дядько, бабка розказувала, водила його туди, його вмивала це. Він сліпий був до смерті, він жив і бачив. Ще коли засипалося, я не міг достати, грошей не було. Тобто ви розкопали її у 2009 році, так. І далі вона засипалася? Засипалася. Тоді я просив Бога, Боже, куди ж мені йти? Хто мені поможе достатися святий для цього народу? Коли я йшов на службу в Дем'янківці до батюшка, хороший батюшка Леонід, на небі розсіяло мені, як хрест, куди мені йти. Така стріла ніби, там показувала? Стріла показала. І чую ангел, говорить, туди тобі йти. В Кривчик треба йти, в Українську церкву. Я не хотів йти. Ну, ви казали про це, але ви прийшли, і владика Антоній обіцяв вам, що також так, навідається місце. Так, вся друга церква, все до Кривчик, який має допомогти грішми. Прийшов я туди, дійсно, церкву я бачив, батюшка бачив, матушку бачив, всіх тих людей. Дійсно, люди Божі. В Бога церква, в Бога їхня хата. Нема так, щоб багатство чи що, бідно живуть. І туди прийшов, я не хотів йти, прийшов, коло Христа став і плачу. Боже мій, не хочу я сюди йти. А не каже мене, йди. Бо Бог тебе накаже. Мушу я йти, Божу волю виконувати. Пішли. Дійсно, там в церкві була благодать Божа. Ви це відчули? Відчули. Тоді вони прийшли до сліда. Гроші дали дуже багато. Самі трудилися, самі доставати. Коли вони переходили водичку, всі скинули. Розулися і босі йдуть. Там же цілюще джерело ще є. Да. І тоді я питаю, а чого ви босі йдете? А, каже, бо сказано, на святому місці босому треба ходити, а не взутому. Добре. Дивіться, Володимире, наш час просто вже добігає до кінця. Ви ще тримаєте хрест у руці, мусите також сказати і про нього. Це давно було, давно. Доставав я слід Божої Матері. Оля, ангел до мене прийшов, сіяючий, що я не міг в очі до нього підняти, не міг слова нічого сказати. Це коли ви викопували тут? Так, да, так. Ще багато, ще докопував. І каже він до мене, пости, бо маєш до ця слід Матір Божої. Тоді я кажу, Оля їхала, і батюшка Дем'янки з Хирченецького, не разом, хороший батюшка, їхали. І ви постили? Да. І що це вам дало? Зараз кажуть, 3 дні я не їв, і на 4 дні, на 4 день достав. Кажу, їдьте, в Ізраїль їдеш, скажіть, пожалуйста, нехай вони помоляться там, монахи, монашки, так. На цьому святому місці, на це святе місце, коли вони почали молитися,
От тоді на четвертий день достав слід Божої Матері. І звідти мені передали оцей хрест, цей хрест. Ікону передали. Ви можете показати от сюди нашим глядачам. Вони побачать ікону його. Передали. Це передали. З Ізраїлю, з Єрусалима, так? Матір Божа передала ікону. Батюшка Василій, який під румінською границею, прийшов я до нього, просив його. Батюш, він не просив, я тільки думав, молився. А він мені от в очі каже, що ікони хочеш? Тобто він вже знав про це? Знав. Ікони хочеш? Я кажу, да, батюшка. Що по Божій волі, щоб ти дав, бери. Я кажу, ні, не маю права, батюшка, брати. Нехай Бог дасть тобі, а ти мені. І тоді він дав ікону. Це ікона ім'я з Дунаєвець, що ікона Бог дав. Йшли з Дунаєвець в Дем'янківці і поставили на святе місце. І там вона зараз так знаходить для всіх людей. Поставлений там хрест і на тому хресті. А під тим хрестом я плиту поставив, бо туди люди приходять, на коліна ставляться. А ті під хрестом глибини 5-6 метрів. Шість слідочок і святий. Знаєте, настільки дійсно цікаво і зворушливо те, про що ви розповідаєте, і настільки я захоплююсь тією вірою, яка є в вас. І вам дуже дякую, що ви прийшли сюди до нас, під абажур, на телебачення і розказали це нам. І нехай люди приходять туди, і нехай зустрічаються з вами, і ви їм будете розповідати. А вже вірити чи не вірити – це вже справа кожної людини. Так. І як це сприймати? З Богом, дякую. І вас з Богом. Дякую. Дякую нашим глядачам, ви дивились програми «Під абажуром». Дійсно, кожен з нас має залишити якийсь свій слід на цій землі. Яким він буде? Наше життя покаже. До побачення. До побачення.